Добрий вечір. В ефірі Суспільного мовника «Я Поділля». Підсумковий випуск новин четверга, 20 лютого. В студії ведуча Світлана Поробок та диктор жестової мови Оксана Фіновська. У випуску про такі події та теми дня. Близько 2000 хмельничан взяли участь у марші пам'яті Героїв Небесної Сотні. Школярі та військові обласного центру долучилися до всеукраїнської акції «Ангели пам'яті». Абоненти Хмельницьгазу, яких на Хмельниччині понад 400 тисяч, за доставку палива до своїх помешкань цього місяця сплатили майже 100%. Музей внутрішніх органів людини з різноманітними вадами і пухлинами працює в музеї Хмельницького обласного патологоанатомічного центру. Близько 2000 людей пройшли маршем пам'яті Героїв Небесної Сотні у Хмельницькому. Сьогодні минає 6-та річниця трагічних подій на Майдані. Хмельницький щороку вшановує загиблих Героїв Небесної Сотні та російсько-української війни, каже міський голова Олександр Семчишин. Як все відбувалося, бачила Леся Боровець. Колона учасників маршу пам'яті Героїв Небесної Сотні сформувалася біля пам'ятнику Ангел Скорботи. Курсанти Національної прикордонної академії несли у руках українські прапори та 314 портретів загиблих – Небесної Сотні та воїнів з Хмельниччини, що загинули в зоні АТО. За прикордонниками у колоні йшли учні, студенти, родини загиблих і небайдужі хмельничани. Колона пройшла вулицями Проскурівської, Подільської, Кам'янецької та Героїв Майдану. Рух транспорту в центрі міста тимчасово призупинили. Едуард Буткевич пригадує події шестирічної давності. Він учасник Революції Гідності на столичному Майдані, де провів місяць. 18 лютого. Десь в 4 часа в жовтневому попав полон до Беркута. Думаю, зразу, що вже думав, що капець буде біля Маріїнівського парку. Коли ми лишилися свободою, стояли у центральний ход, оберігали, якраз стояли напроти, у нас стояли кадети, стояли, а потім замість кадетів різко кинувся в Беркут і почався штурм. І з тої сторони, з Маріїнівського парку, тітушки закидали, йшли люди з колясками, і все, мирна демонстрація йшла, ніхто нічого не купав. І за спини, при прикритті Беркута, почали тітушки обкидати. Учасники маршу пам'яті прийшли до пам'ятника Героїв Небесної Сотні, що на перехресті вулиць Соборної та Героїв Майдану. Там відбувся молебін за загиблими. Нині повсякчас і на віки вічні. Міський голова Олександр Семчишин каже, Хмельницький щороку проводить шанування загиблих Героїв Небесної Сотні та російсько-української війни. Додає, щороку марші беруть участь родини загиблих. Напевно, ніколи ми не переживали, не переживаємо той біль, який пережили ви. Для нас життя продовжується, а для вас воно змінилося раз і назавжди. Втративши найріднішу людину, ви змінили своє життя. Прошу всіх нас зараз помовчати і шанувати пам'ять усіх українських героїв. Учасники маршу пам'яті поклали до пам'ятника Героїв Небесної Сотні квіти та лампадки. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Паперових янголів прикріпили школярі та військові біля пам'ятника Героїв Небесної Сотні Хмельницькому. Вони долучилися до всеукраїнської акції «Ангели пам'яті». Про це Суспільному сказав начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. Подробиці в сюжеті Анастасії Збродової. Дмитро Громовий, учень 9 класу Хмельницької школи номер 20, долучився до акції «Ангели пам'яті». Каже, розповідали про Революцію Гідності його батьки, вчителі та читав інформацію в інтернеті. 21 листопада президент України Віктор Янукович не підписав угоду до вступлення України до Євросоюзу, і наші студенти молоді пішли протестувати і йшли мирним мітингом на Майдан, на площу, і їх почали розганяти вже силою.
П'ятикласниця Хмельницької школи номер 12 Вікторія Іванюк вирізала з паперу 20 янголів та з однокласниками прикріпила їх біля пам'ятника Героям Небесної Сотні. Ми їх друкували, а потім вирізали, і потім ще вирізали дірочки і вставляли ленточки. Ми сиділи цілий урок, робили. Насправді нам дуже сподобалось, тому що ми хочемо підтримати Україну за те, що вшанувати ці душі, які померли. Олександр Маковей під позивним Макоша був на Майдані у столиці. Після добровольцем поїхав воювати на схід України. Побратими мої вже загинули більшість на сході. А так знайомі, просто там знайомилися на місці, коли годину всі, це все було спонтанно, всі, вся метушня, там, здоров, здоров, привіт, як тебе звати, все стали в плече, нам почали робити спільні якісь задачі, потім бах, дивишся вже в новинах, коли ти вже поїхав з Майдану, то є, були свої питання, і дивишся вже в новинах, а він загинув. Ну, це дуже болісно. Начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков розповідає, до акції «Ангели пам'яті» долучилися школярі та військові Хмельницького. Крім того, на встановленому екрані показували кадри з Революції Гідності. Кадри, які ми сьогодні показуємо не лише на екрані біля пам'ятника Героїв Небесної Сотні, але і по всіх світлодіодних екранах, які є у нас в місті, є абсолютно різними, як і кадри з Києва, так і відеоряди з подій, які відбувалися цими днями у місті Хмельницького. Олександр Маковей каже, слід пам'ятати Героїв Небесної Сотні. В першу чергу це історія, це крок, черговий крок до нашої свободи, яку ми вже ніякими там мирними угодами, ми вже не це, тільки перемогою ми здобудемо нашу свободу. Коли ніхто не буде заважати мені будувати мою країну, таку, яку я хочу бачити, і де буде жити мої діти, мої внуки, так само і ваші, ну і всі, де буде все чесно, прозоро, без цієї фальші, без цієї грязної політики. Артем Ромасюков додає, під час Революції Гідності з Хмельниччини загинули 3 герої на столичному Майдані та 2 в обласному центрі біля стін управління СБУ області. Анастасія Збродова, Юрій Чорний, новини на Суспільному, Хмельницький. Сьогодні останній день, коли споживачі мали сплатити за доставку природного газу за лютий місяць. Абоненти «Хмельницьгазу», яких на Хмельниччині понад 400 тисяч, за доставку до своїх помешкань газу цього місяця сплачують справно, каже комерційний директор Олександр Надольний. Начальниця Центру обслуговування клієнтів АТ «Хмельницьгаз» Ірина Решетник розповідає, коли абоненти отримали перші квитанції за доставку газу, наплив відвідувачів був чималий. Фахівцям довелося пояснювати, платіжка за доставку газу – не абонплата, а відокремлена плата за транспортування газу. Хмельничанка Олена Захарівна розповідає, коли отримала першу квитанцію на доставку газу, заплатила навіть наперед. За 6 місяців зразу заплатила, щоб не ходити кожен раз і комісійне не платити дополнительно. Газова колонка і плита газова. Комерційний директор підприємства, яке транспортує газ, Олександр Надольний, каже, таких абонентів в області, як Олена Захарівна, з понад 400 тисяч більшість. В цьому місяці ми, напевно, виконуємо план по збору коштів за розподіл 100%. За доставку газу, як і за газ, абоненти мають сплачувати до 20-го числа кожного місяця. Хто не сплатив, за січень і лютий ще може заплатити. Ми маємо допомогти людям цей процес освоїти. Ось оплачувати доставку газу вже окремим рахунком. Штрафних санкцій наразі не буде. Споживачам природного газу було незрозуміло, чому за газ 2 платіжки. Другу за доставку газу деякі абоненти сприйняли як абонплату, розповідає начальниця Центру обслуговування клієнтів АТ «Хмельницьгаз» Ірина Решетник. Наплив людей дійсно був великий, тому що не всі спочатку зрозуміли, що це таке, але коли наші фахівці розказували, що це є не нове, а це було, цей тариф включався тільки просто в одну квитанцію, а тепер його розділили на 2, люди уходили вже звідси з розумінням. Житель Старокостянтинова Василь Грубой, який мешкає в приватному будинку, за доставку газу січні не сплатив. Ці платіжки вони не легітимні. Наприклад, я не підписував ніякого договору з газконторою. В такому випадку мені повинна газконтора платити гроші за користування відрізком труби.
У АТ «Хмельницькгаз» пояснюють, окремої угоди укладати не треба. Абоненти, які користуються газом, автоматично стають і їхніми абонентами. Стосовно послуги з доставки, то це не тільки транспортування палива. Газові мережі вимагають постійних і немалих капіталовкладень для їх підтримки в робочому стані. Це і робота як служби підземних газопроводів з метою своєчасного виявлення, контролю за станом цих мереж і в разі необхідності усунення витоків газу. Це і кошти, які направляються на придбання техніки, обладнання, яке необхідне для того, щоб проводити цей комплекс робіт. Це робота аварійно-диспетчерської служби, яка працює в цілодобовому режимі і приймає на секундочку порядка 300 дзвінків по області на добу. За словами комерційного директора, сплачувати за доставку газу мають і ті, хто газом користувався частково або й не користувався. Такі споживачі з березня платитимуть по-новому, якщо проєкт відповідної постанови схвалить уряд України. Там, де є газова плитка, це буде 2 гривни 80 копійок на місяць. Плита і газовий нагрівач, колонка, це буде на місяць 8,90. І там, де комплексно використовується газ, там, де є плита і газовий котел, це буде становити 21 гривна 90 копійок на місяць. Старокостянтинівець Василь Грубой каже, із запропонованими правилами не погоджується. Принципово не заплатив. Я зараз збираю сусідні підписи на подання до суду. Абонентам, які не сплачуватимуть за доставку газу, можна розірвати угоду на користування паливом. В основному ці люди, в яких будинки, до прикладу, в селах, давно занепали, вони там вже не проживають, взагалі не користуються даними будівлями. І просто, аби привести все у відповідність, приходять, пишуть заяву про розірвання договору на розподіл газу. Повторно ж газифікувати помешкання коштуватиме додаткових грошей, каже комерційний директор «Хмельницькгазу». Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Про цей музей знають лише студенти, майбутні медики та практикуючі лікарі. У ньому незвичні для пересічних людей експонати – внутрішні органи людини з різноманітними вадами і пухлинами. Ми продовжуємо цикл сюжетів про маловідомі музейні колекції Хмельниччини. Цього разу наша знімальна група побувала в музеї на базі Хмельницького обласного патологоанатомічного центру. Чи відкритий він для відвідування і що ще можна там побачити, бачила Леся Боровець. Експонати до патологоанатомічного музею почали збирати лікарі ще за часів Радянського Союзу, переважно у власній колекції. Згодом їх зібрали в одному місці, а статус музею з'явився у 1994 році, коли утворився патологоанатомічний центр, розповідає завідувачка відділенням дитячої патології центру Аліса Ященко. Деякі експонати взагалі є 60-70-х років, і скільки їм років, ви можете порахувати самі. Це експонати, які дійсно створювалися нашими лікарями, які були звідки не перевезені. Везені і набувають для нашого залу, для нашого патологоанатомічного центру великого значення. Музей поступово поповнювався новими експонатами включно до 2000-х років. Наразі їх кілька сотень, каже Аліса Ященко. Якщо враховувати мікрофотографії та гістологічні препарати, то кількість вимірюється тисячами, додає лікар. Однак точних підрахунків ніхто не вів. Значна кількість пухлин є в нас на гістологічних скельцях. І це велика база для нашого навчання, для перегляду, для розуміння, де ми помилилися, що ми могли зробити краще. Зараз класифікація постійно оновлюється, і ми можемо порівнювати тодішні відповіді з нинішніми і навчати майбутнє покоління патологоанатомів. Для молоді доцільно було б показати наслідки тютюнопаління та зловживання алкоголем, додає Аліса Ященко. Експонат – це розпечинки. Себе я показала через те, що це наявний, це показовий приклад того, що стається на фоні вживання значних кількостей алкоголю і що відбувається на фоні інфекцій, які передаються своїм шляхом. Курці, рак легень або легені курця. Вигляд зовсім неприємний. Це можна було показати, це можна, але одночасно треба пояснювати, через те, що більшість людей навіть вони не знають норми. Студентка Ірина Тарадай прийшла до патологоанатомічного музею задля цікавості. Каже, після побаченого порадить своїм друзям відвідати музей, аби більше цінувати своє життя та здоров'я. Коли ти дивишся на якісь, наприклад, експонати, коли в людини там рак, легенів чи ще щось, тоді починаєш переоцінювати своє життя. Обов'язково відвідати молодим людям. Є такі, які от думають, що покурити, випити – це дуже круто, але коли ти дивишся, що відбувається потім з твоїм організмом, то вже точно не захочеш цього робити.
Відвідувачі музею – переважно студенти-медики, а також лікарі, які прагнуть покращити професійні навички, розповідає лікарка Ліса Ященко. Додає, відвідати музей може кожен охочий, попередньо узгодивши день та час з керівником патологоанатомічного центру. Такі екскурсії, каже лікарка, доцільно проводити для молоді. Люди молодого віку, вони більш гнучкі, особливо школярі. Якщо немає страху, так, звичайно, це треба показувати, це треба пояснювати. Можливо, в лавах, можливо, більше з'явиться студентів-медиків, можливо, більше з'явиться лікарів, які розуміють, чому вони сюди йдуть, вони знають і вони цього хочуть. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Наш випуск завершено. Зустрінемося в ефірі Суспільного мовника «Я Поділля» о 20:30.